Котельню приберуть, а тепло буде. На вулиці Васюка тепловики ліквідують. Аварійний об'єкт, що загрожує вибухом. За 45 років експлуатації котельня стала небезпечною. Реконструкція підвальної котельні не доцільна, тому що це підвальна котельня, це є об'єкт, який вибухово небезпечний. Тому прийняли рішення в 2011 році ліквідувати її і під'єднати її до нової котельні «Братуня-9». Тепер 4 будинки у Личаківському районі, які раніше отримували тепло із цього об'єкту, підключать до іншої котельні. Ми підключили її до модернізованої котельні по вулиці Братуня, яка була 2 роки тому повністю виконана реконструкція. І потужність дозволяла нам здійснити переключення. Ми проклали 130 метрів попередньої ізольованої труби, що десь в грошах дорівнює 130 тисячам гривень. Якби взялись реконструювати котельню, ми в 130 тисяч, зрозуміло, що не вклалися, десь реконструкція обійшлася під мільйон. Мешканців запевняють, усі роботи закінчать до початку опалювального сезону. На сьогодні у місті є 121 теплова котельня, більшість із них уже модернізували, ще 28 об'єктів потребують капітального ремонту.